продовжуємо аналізувати всі ці теми і підбивати політичні підсумки цього тижня у прямому ефірі NewsOne. Максим Назаров ще до 13:00 разом із вами. Ну і ще відповідати на мої питання буде відомий вам журналіст у студії NewsOne Руслан Коцаба. Я вас вітаю, пане Руслане. Доброго дня. Першу тему, яку хочу обговорити, підсумовуючи політичне те, що сталося в Україні, так, та за її межами, це виключення народного депутата Надії Савченко з делегації в ПАРЄ. Так ось, парламент позбавив Савченко цього права. За проголосували 237 народних депутатів. Жодного голосу не дали фракція опозиційного блоку, депутатські групи «Відродження» та «Воля народу». Останні дії Савченко, м'яко кажучи, безвідповідальні, заявила віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Давайте її послухаємо. На жаль, останні дії пані Надії, вони точно, як на мене, не допомагають Україні відстоювати свої національні інтереси і відстоювати територіальну цілісність, і відстоювати реальне звільнення заручників, які знаходяться на території як окуповані, так і території Російської Федерації. Мені здається, її діяльність останнім часом дещо безвідповідальна, якщо це м'яко сформулювати. Пане Руслане, дещо безвідповідальне. Взагалі, як ви можете прокоментувати дані дії парламенту? Ну, офіційна позиція саме полягає в тому, що Савченко зараз не полонена, не полонянка з боку Росії. Вона тепер звичайнісінький народний депутат і немає чого їй робити в ПАРЄ. По-перше, безвідповідально поступила Верховна Рада. Бо тому, що Савченко є народний депутат. Вона перший номер списку батьківщини. Була. Була. Але коли перший номер так викидають, знаєте, коли як використали жіночий предмет гігієни і використали, і викинули потім, то це безвідповідально поступила Юлія Тимошенко. Бо тому що Юлія Тимошенко, яка взяла Савченко, бо тому що сама вона вже той формат не вигрібала, як то кажуть, сексуальної симпатичної жінки, ну вже і роки пройшли, то в даній ситуації вона Савченко використала, покористалася і викинула. Я вважаю, що Савченко, як народний депутат, могла говорити, за неї голосували мільйони людей, за неї. А не за Юлію Тимошенко. За неї за перший список б'юту. Вона могла говорити все, що вже за потрібне. Але це... тепер позиції батьківщини Юлії Тимошенко і Савченко розійшлися. Це заявили і Савченко, і батьківщина, і Тимошенко. Я в даній ситуації не хочу захищати Савченко, але я знаю, як журналіст, який вперше її знімав ще в батальйоні «Айдар». Оце відео, що в Ютубі є, це я знімав в «Айдарі», де вона сказала, що вона би розстріляла генштаб. Це ще було в Половинкіно, де вони, це ще до щастя, до полону і тому подібне. Я вам скажу, що Савченко така є. Вона така щира, пристрасна. Вона ніякий не агент Москви, там говорить, там рука Кремля і тому подібне. Вона просто говорить те, що вона думає. В нашій українській політиці, коли одне думає, друге говорить, а третє роблять, це не її формат. Мені її дуже шкода, бо тому що зараз її розтопчуть. Зараз з неї зроблять, знаєте, якісь такі посміховисько, можливо, навіть страшилку. Я навіть пам'ятаю, як зараз от ми дуже розчаровані. Та не треба було зачаровуватися, щоб зараз розчаровуватися. Вона нормальна, жива людина, і як депутат має право говорити. Нічого зараз Україні не треба більше, як мир. Пане Руслане, ну з вами про Савченко говоримо ж не просто так, так? Ви ж все ж таки теж як ув'язнений, точно знаєте, що має зараз моральну точку зору відчувати Надія Савченко. Тут стосовно її морального стану, вона не як критично не сприймає дії парламенту щодо позбавлення її зі складу делегації в ПАРЄ. Вона каже, що їй тут вистачить роботи. Саме в Україні вона буде співпрацювати. А співпрацювати із ким щодо створення нового політичного проєкту свого власного? Ось тут багато питань. Ви кажете, що ну її як особистість в Україні знищують зараз, так? Політичні сили. Як політика. Як політика, так. Я про це і говорю. Але ж вона має знайти спонсора собі. Тому що думати емоційно, сперечатися із кимось – це одне. Але ж це необхідно фінансувати, тому що політика – це гроші. Як ви вважаєте, знайде таку людину вона, якщо ви не говорите, що вона там агент Кремля, співпрацює з Медведчуком і так далі, тому подібне? Я думаю, що в неї будуть проблеми з фінансуванням, бо тому що теперішній режим, українська сучасна влада, те, що зараз є в Києві, вона зробила все для того, щоб не було спонсорів для будь-яких нових політичних проєктів. Якщо не буде спонсорів, не буде жодних цих майданів, євро, антимайданів і тому подібне. Зараз проблема дійсно, щоб зробити проєкт «Майдан» черговий, недостатньо критичної такої температури, кипіння в масах. Треба ж профінансувати автобуси ці політично-туристичні, треба профінансувати хостели, готелі, треба профінансувати сцену Майдану, музикантів, які будуть розігрівати і там запальнички. Ну, ви думаєте, що проєкт Майдану, який відбувся
відбувся 3 роки, це виключно за фінанси все сталося, через політичні переконання деяких громадян України і тих, які вийшли за євроінтеграцію на Майдан і так далі. Тобто тут в першу чергу все ж таки стояли за фінанси? Ні. Люди, якщо ми так. Дивіться, люди, які виходили на Майдан, переважно були щирі. До речі, як і на антимайдан виходили, теж були щирі. Але хтось зі профінансовував автобус. Це вже окрема історія. Стосовно Савченко, зараз, я думаю, що зарано говорити про Майдан, пов'язуючи його із Савченко і так далі. При цьому, якщо ми вже згадуємо Надію, то вона не виправдала надій, які на неї покладали. Заявив перший заступник голови фракції «Народний фронт» Андрій Тетерук. На його думку, вона відстоює позицію Кремля, тому вважає правильним виключення її з делегації Пар'є. Діяльність пані Савченко є такою, яка вже шкодить національним інтересам України і не виправдовує покладених на неї надій. Ми робимо все можливе, щоб позбавити таких народних депутатів, які свідомо або несвідомо руйнують позицію захисту української держави і відстоюють позицію Кремля через маріонеток, таких як Захарченко, Плотницький і прочих представників Кремля. Як ви прокоментуєте? Ну, розумієте, Тетерук – представник партії війни. І мені дивно, коли представник партії війни, Народного фронту, який має 0,0 рейтингу, починає говорити про мир. Це не їхня риторика. Вони мають закликати, всі помремемо, боротися будемо і тому подібне. Савченко закликає до миру. Савченко достатньо чітко артикулювала, що вона є патріот України, і вона знає, що зараз, що найбільше губить Україну, це громадянське збройне протистояння на Сході. Пане Руслане, тоді, якщо ви говорите про Савченко як громадянку України, наскільки вона мала право, з точки зору на законодавство, зустрічатися з лідерами так званих республік ДНР та ЛНР, Плотницьким і Захарченко в Мінську? Вона не делегована українською стороною, як та людина, яка може домовлятися про обмін військовополоненими. Наскільки це дозволяється зараз? І з ким тоді сперечається Надія Савченко? Із президентом? Коли говорить про таке. Я думаю, що якраз як в статусі народного депутата їй не було, не варто було зустрічатися. В статусі громадянки чи колишньої політзечки, я думаю, вона могла, як особливо вона ж хотіла за святе, вона хотіла визволити полонених. Нема нічого важливішого для мене, скажімо, для колишнього політв'язня, так? Щоб я знаю, що гірше... Що про вас турбується хтось. Так, я знаю, що гірше тюрми і полону може бути тільки смерть. І людина, яка в полоні, вона тільки кожен день думає не за Україну, не за патріотизм, вона думає, як вийти звідти живим. І вона в тому плані робила все правильно. Єдине, що Савченко, можливо, як народний депутат, вона не мала би декларувати, що саме вона в цьому статусі. Але от дивіться, я як журналіст, я ж приймаю участь у різних скайп-включеннях з Донецьком, з ЛНР, ДНР, я з ними спілкуюся. Бо тому що для нас, журналістів, коли ми розглядаємо конфліктні ситуації, нам байдуже, ми просто повинні об'єктивно, згідно стандартів журналістських, показати обидві сторони конфлікту. Особливо, коли ми бачимо, що це не просто збройний конфлікт, а це є дерибан, контрабанда, мародерство, фронтовий алкоголізм і всі ті... Чекайте, про це Савченко не говорить. Савченко говорить лише про певну неефективність і про проблеми у цьому процесі. Явище, яке називається антитерористична операція, зокрема, так, чи війна, чи як можна назвати по-різному? Я називаю це громадянська війна. Ви називаєте це війна. Але якщо вже так говорити, виключно президент України Петро Порошенко може заявляти, виходити перед камерами і говорити про якусь там дипломатію, зокрема в цьому процесі. Надія Савченко, наскільки делегована, ми це не можемо зрозуміти. Чи є амбіції тут президентства? Максим, ви в точку ударили. Є не амбіції, є просто елементарні ревнощі, причому негідні для чоловіка, коли буцімто хтось ще має право вклинитися в ту тему, яку він собі як бізнесмен застовбив. Тільки він буцімто може вирішувати долі, кого, як то кажуть, казніть, кого мілують, кого включимо в список для обміну, а кого не включимо в список. Ви вказали точку, бо тому що ці ревнощі, не дай Бог, Савченко зараз визволить когось там 20-30 хлопців з полону, і виходить, президент не міг, а вона змогла. Ось у цьому питання. Так. Але ще після переговорів Савченко з Плотницьким та Захарченком, ще ми не бачимо успіху обміну полоненими. Ще ми не побачили тих хлопців, які повернулися. Одна людина лише повернулася. Ви от розумієте, вона тільки порушила питання, що вона теж може до того докластися, бо тому що вона бачить неефективність президентської вертикалі у питанні обміну полоненими.
Ну ж неефективно. Ви розумієте, що в них таке відчуття, що окремо полонені, окремо фронт, окремо президентська вертикаль. Вони один другого не слухають. Стосовно президентської вертикалі та провладних сил, хочу вашу увагу звернути і увагу наших глядачів. Олег Ляшко, Арсен Аваков, інші політики. Це Маріуполь, там презентація нового кол-центру. Просто неймовірний високотехнологічний кол-центр. Так, його презентація, скоро буде говорити Арсен Аваков. Ми це бачимо і чекаємо на виступ. Дочекайтеся і ви. Поки що ми ведемо розмову стосовно подальшої долі політика народного депутата України Надії Савченко. У студії NewsOne присутній Руслан Коцаба, журналіст, громадський діяч. Пане Руслане, ну, ось, Савченко не стояти там поряд з Аваковим, Ляшком і так далі. Не презентувати нічого. Зараз вона намагається презентувати себе як політика і новий політичний проект. Можна говорити про діяльність Савченко як таку, яка натякає на перевибори в 2017 році до Верховної Ради України? Я мушу констатувати, що мир у війні може бути тільки після виборів, коли цю владу зметуть. Але краще, щоб її змели не наслідок якогось чергового Майдану, коли велика ймовірність, що може прийти військова диктатура, а наслідок нормальної демократичної процедури перевиборів. Mm-hmm. Прийшов в кабінку для голосування, тільки маєш ручку, бюлетень і власну совість. Проголосував не за гречку, не за якісь там тупу рекламу телевізійну, а просто як твоє сумління. Так. І на наступний ранок тебе друга влада. Всі країни через це проходять. Звичайно, що ми заслуговуємо тих, кого ми обираємо. На жаль, зараз ми заслуговуємо цю владу, яка є. Вони такі самі, як ми, продажні, брехливі. Людина голосує завжди за собі подібних. Це зрозуміло. Пане Руслане, яка подальша доля Надії Савченко як політика в Україні? Я думаю, що її як політика знищать. Угу. Інакше вона тоді спроможна очолити рух таких людей, які просто втомилися від війни і розуміють, що найбільша біда зараз в Україні не від зовнішніх чинників, а від внутрішніх. Найбільшим ворогом України зараз, я констатую, як і хоч це як оціночне судження моє як журналіста, що найбільша біда зараз України – це її влада, яка не розуміє, що все в Україні може відбутися тільки тоді, коли перемир'я. Перемирення за будь-яку ціну, а далі потім рухаємося далі. Вибори, перевибори, мінські домовленості – це вже інше. Зараз основне, щоб не стріляли, щоб всі матері, які зараз чекають своїх синів, дітей, внуків, що в Дебальці зараз твориться, зараз ніби період тиші оголосили. А уявіть собі, вони ж не їдять, не сплять, вони зараз тільки думають, як там їхня дитина. Це зрозуміло. Ну, будемо бачити, будемо чекати, що далі із обміном полоненими, так, як анонсують. Ну, і режим тиші сьогоднішнього числа з нуля годин, поки режиму тиші дотримуються. Було небагато обстрілів, здається, два, за інформацією штабу АТО. Провокативні, але без поранених, і відповіді не було від українських збройних сил. З нами був Руслан Коцаба, журналіст, громадський активіст. Я вам дякую за те, що завітали. Дякую.